Слов'янські комунальники готуються до зими. Про перебіг робіт начальниця управління ЖКГ Тетяна Малій розповіла днями муніципальним чиновникам. Зокрема, водоканальські мережі готові на 80%. 760 тисяч витратили на водогін по вулиці та провулку комунарів. За словами головної комунальниці, на реконструкцію очисних споруд область дасть майже 6 мільйонів гривень. На підготовку будинків до морозів наразі витратили 4 мільйона. У більшості комунальних будинків та ОСББ полагодили покрівлі та системи опалення. Наразі комунальники проводять капітальні ремонти. Встановлен підкачуючий насос холодної води по вулиці Свободи. 3,5 на суму 35,8 тисяч гривень. Він отремонтовано ліфтів на 165,3 тисячі гривень в кількості 10 одиниць. Йдуться роботи по капітальному ремонту балконів на території міста. Це 44 балкони у нас планується зробити в цьому році. Про теплопостачання. Наразі до опалювального сезону готова більшість котелень. По ділу образування у нас 11 котельних, із них підготовлено 10, це 91%. По ділу здравоохранення у нас 2 котельні, підготовлена одна 50%, вторая у нас практично на виході. Про безпеку дорожнього руху. Вже встановили 5 так званих лежачих поліцейських. За словами Тетяни Малій, планують покласти ще 6 по вулицях Свердлова, Батюка, Карла Ліпнехта та Володарського.